вакцинацію мобільними бригадами, тобто по записі ті медичні працівники, які записуються, і під них розраховується відповідна кількість доз, яку бере мобільна бригада. Але це життя, ну, тобто хтось не прийшов, у когось там сталися якісь обставини. І якщо це не кратно, то дійсно є відповідні дози, які не використані саме для медичних працівників. В зв'язку з цим, одночасно з тими змінами до національного плану, про які я вже сказав, ми внесли зміни, що якщо є в нас такий надлишок, який не використаний, щоб могли вакцинуватися, в тому числі і громадські діячі, і публічні особи, для того, щоб, знову ж таки, збільшити популяризацію вакцинальної кампанії. Тобто ви зараз вакцинуватиметеся залишками, фактично, того, що від медиків лишиться, от ви чи там окремо буде, нам просто цікаво. Окремо, що міністр охорони здоров'я, президент країни, щоб ми могли вакцинуватися і власним прикладом заохотити громадян, перш за все тих, які знаходяться на першому етапі, на другому етапі, щодо вакцинації. Основна мета – це захистити наших громадян. Вакцинація – це захист від смертельної хвороби.